На київському водосховищі відбувся чемпіонат України з вітрильного спорту. Він став наймасовішим в історії. Про перебіг змагань розповість Євгенія Золотоверха. 2642 робочих людиногодини. Саме стільки часу було витрачено на підготовку цьогорічного чемпіонату України з вітрильного спорту. Він став наймасовішим у нашій історії. По всім видам програмам, тобто всі класи яхти, діти, і олімпійці, і взрослі яхти на радіоуправлінні, надувні катамарани, кілеві яхти гоночні і крейсерські. Всього 6 дистанцій. Змагалися 684 учасники з 12 регіонів України. Приєдналися і спортсмени з Португалії, Чехії та Великобританії. Серед них і Густаво Ліма, португальський спортсмен, учасник 5 олімпіад, приїхав, щоб позмагатися в українському екіпажі у класі СБ-20. Перемоги – це те, що ми хочемо, і нам подобається перемагати. Щодо цього місця, то мені дуже подобається, що тут є простір. Акваторія хороша, але, на мою думку, потрібні інвестиції, щоб покращити інфраструктуру. Нагадаємо, що раніше багато змагань відбувалося в Криму, однак через анексію півострова зараз там регати не можуть проходити. Ми звернулися до Світової федерації вітрильного спорту, де ми звинуватили Росію в проведенні змагань на території України без погодження з Українською федерацією і не отримуючи дозволи. Це дуже важливо, тому що у відповідь Міжнародна вітрильна федерація підкреслила, що Крим є територією, яка належить Україні, і відповідно проведення змагань на цій території може відбуватися лише за погодженням і з дозволу Української вітрильної федерації. Що ж до цьогорічного чемпіонату України, він тривав на Київському морі протягом 5 днів. І в передостанній змагальний день довелося зачекати зі стартом. Не було вітру. Спортсмени сумлінно чекали, адже ці змагання напрочуд важливі. Саме за їх результатами і формується збірна, а також визначається, яке фінансування отримують екіпажі. Тож ось ця молода команда в класі 470R «Самарино Сляк», кажуть, готувалися весь рік. Це у нас не рішає так фізична сила в спорті. Тут треба мислити логічно більше і головою думати. Скажем, в інших видах спорту, як може бути в баскетболі, ти должен бути високим тільки. Тобто ми можемо компенсувати свої там фізичні недостатки з помощью там умственних або психічних. Ну, різні сторони підготовки є. Утім, на перемогу в їхньому класі вони сильно не сподівалися. Висока конкуренція. Ті ребята, які виступали на Олімпіаді, сейчас лидируют слишком, у них ни одного второго прихода. Борис Швец, Павел Мацуев, они ходят чисто первые. То же самое и Тугарев. В других классах яхт более высокая конкуренция. Ну, я надеюсь, что они постепенно будут расти. Это очень хорошо, что наши олимпийцы принимают участие в этих регатах. Они невольно делятся опытом. Тренируемся много, и есть желание, и хотим, есть цели, поэтому, наверное, из-за этого побеждаем упорство. До того ж, в учасників Олімпіади Швеця і Мацуєва є свій третій представник команді – ведмедик Гена. Подарили його нам, ну, где-то года два назад. Один яхтсмен теж, которого звуть Гена, з Київського крейсерського яхт-клубу, який нам з Пашою прийшов, його подарив, сказав: «Ребята, якщо ви його будете возити з собою, завжди він буде у вас на яхті, то ви будете завжди побіждати, і как бы, удача буде на вашій стороні». І ведмедик, і сумлінні тренування спрацювали. Мацуєв та Швець здобули очікувану перемогу. Євгенія Золотоверха, Олег Татарінов, телеканал «Київ».